Ці чудові вівечки – це роботи авторства Якова Гніздовського, чию виставку сьогодні і відвідав. Яків Гніздовський залишив по собі сотні картин та гравюр. А дві його роботи «Зимовий пейзаж» і «Соняшник» колись прикрашали кабінет президента США Джона Кеннеді в Білому домі. Твори Гніздовського також зберігаються у престижних музеях та приватних колекціях по всьому світу. А зараз їх можна побачити у галереї «Шум» до 20 квітня. Вартість 50 гривень. Залітайте! Підписуйся, тут багато цікавого про українське.